По-перше, немає місця для розвороту громадського транспорту. По-друге, там дорожні умови, так як я зазначав, найгірша там ділянка – це підйом від дамби до саме даного масиву. Шляхи вирішення – це тільки будівництво доріг. У разі належного виконання робіт з будівництва, з ремонту доріг, тоді можливо розглядатися таке питання, як забезпечення громадським транспортом, як регулярними перевезеннями.